Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії працює Ігор Буренко. Вітаю. Господарський апеляційний суд Одеси заборонив міській владі та міськзелентресту розміщувати свої об'єкти та обладнання на аеродромі «Шкільний». Нагадаю, у 17-му році Одеська міська рада вирішила забудувати аеродром багатоповерхівками. Майже половину території було виділено під будівництво. Тож зараз Міністерство оборони судиться із мерією Одеси. Ця земельна ділянка, яка була предметом спору по цій справі, стосувалася створення передачі зелентресту під нібито створення якогось парку. Але я хочу зазначити, і в суді я це наголошував, що саме ця земельна ділянка 18 гектарів накладається на злітно-посадкову смугу аеродрому «Шкільний», яка використовується саме для приземлення і зльоту військової авіації. Військова авіація – це ґрунтовий аеродром 3-го класу. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури подав апеляційну скаргу на вирок у справі одеського краяну. У САП виявили порушення вимог кримінального процесуального законодавства та невідповідність висновків суду фактичним обставинам. Серед порушень також неповнота судового розгляду, а саме відкидання низки доказів сторони обвинувачення та ненадання частині доказів оцінки у вироку. Я нагадаю, 9 липня Малиновський районний суд визнав фігурантів справи невинуватими у заволодінні коштами бюджету у сумі понад 92 мільйони гривень. Як вважало слідство, вартість придбання адмінкорпусу колишнього заводу «Краян» містом була завищена вдвічі. Скандал навколо санаторію «Молдова» набирає обертів. Питання про передання земельної ділянки площею майже 5 гектарів санаторію «Молдова» в оренду на 20 років ТОВ «Маст Груп» мали розглядати на поточній сесії міськради. Втім, під час засідання до мерії надійшов лист від МЗС України з проханням перенести обговорення на наступну сесію. В міськраді повідомили, що це вже не перше звернення, тож вирішили відкласти розгляд і провести зустріч з генконсулом Республіки Молдова. За словами депутата міськради Ольги Квасніцької, яка ще на початку сесії ініціювала зняття цього питання з порядку денного, це могло б спричинити міжнародний скандал, бо ж зараз між Молдовою і «Маст Груп» триває судова тяганина в господарському суді. Собственником этих объектов недвижимости на самом деле является Республика Молдова. Она включилась в этот процесс, и Государственная канцелярия Республики Молдовы выиграла практически все суды и дошла сегодня до следующего этапа, где рассматривается суд в хозяйственном суде Одесской области в отношении признания права собственности и требования имущества чужого незаконного владения. Нацгвардієць, що отримав вогнепальне поранення голови, помер сьогодні вночі у лікарні. Про це повідомили у прес-службі Південного оперативного територіального об'єднання Нацгвардії. Нагадаю, інцидент стався у понеділок вранці в одному з приміщень Київського районного суду. Постраждалого знайшли його товариші по службі після того, як почули постріл. Солдата у важкому стані госпіталізували. Поліція попередньо кваліфікувала подію як замах на самогубство. Загиблому було 20 років, сам він родом з Тернополя. Командування Національної гвардії спілкувалося з батьками. У батьків зауважень, скарг або інших заяв до Національної гвардії немає. Причин, чому військовослужбовець таке вчинив, немає. Навіть батьки кажуть, що дзвонив їм постійно, нормально, майже щодня. Інформація про так називаємо предсмертну записку командування не підтверджує і не спростовує, тому що командування не бачило його цієї записки. Якщо вона є, вона знаходиться в речових доказах. Наймолодший – 3 роки, найстарший – 82. Таку приголомшливу статистику жертв трудової експлуатації та рабства в Україні оприлюднили представники фонду народонаселення ООН. З 2012 року такий статус отримала 51 людина. Цього ж року жертвами трудової експлуатації тільки в Одеській області визнали 8 осіб. В самій Одесі – 4.
Дві людини отримали фінансову допомогу від держави. І відповідно до українського законодавства це є фінансова підтримка. Сьогодні ця підтримка становить 6,5 тисяч гривень людині. Але, як правило, люди, які потрапляють в будь-який вид рабства, вони мають ще дуже серйозні проблеми з юридичні. Це оформлення документів, поновлення документів, це проблеми з здоров'ям. Майже 300 студентів на плацу Одеської військової академії склали військову присягу на вірність українському народові. Серед курсантів, випускників, представники 22 вишів Одеси, а також 7 регіонів України. На військових кафедрах протягом 2 років готували як хлопців, так і дівчат. Тож, який шлях курсанти пройшли до мрійного звання молодший лейтенант в сюжеті Марії Горбунової. Надійних захисників України. Для Ігоря військова присяга – це вже родинна традиція, якій він не став зраджувати. Багато моїх батьків були військовослужбовцями, так я продовжував свій рід військовослужбовців, я вирішив закінчити свій факультет. Для мене тут труднощів не було, очікування виправдав усі. Я набув навичок поводження зі зброєю, водіння бойової техніки, строєвої підготовки. Протягом 2 років студенти освоювали військову справу і тільки-но завершили місячні збори. Тож ця урочиста подія – підсумок плідної роботи. Для всієї нашої академії, особливо кафедри військової підготовки, це як звіт їхньої діяльності, а для цих всіх наших випускників це черговий щабель в їхньому житті. Вони отримали ще один рівень підготовки і прийняли військову присягу, і зараз будуть отримати своє перше офіцерське звання. Валерія – майбутній інженер-технолог. Дівчина навчається в Академії харчових технологій, але це не завадило їй стати офіцером запасу. Тато хотів сина, але не вийшла донька, але все одно склала присягу. Особливо подяку виразити офіцерському складові. Вони з нами гарну плідну роботу провели, тому всіх закликаю сюди вступати. Не пожалійте, 2 роки пролетять. А от Марія зрозуміла, що хоче вступати на військову кафедру в 30 років. До того ж, вона вже 2-й рік викладає наземну мову в академії. Я подумала, чому б мені не спробувати, оскільки ситуація в нашій країні склалася така, і я також хотіла долучитися до захисту вітчизни. Молодшим лейтенантам я би хотіла побажати професійного росту, військової кар'єри і, звичайно, служити на благо нашої вітчизни. З офіцерським званням хлопці і дівчата можуть проходити службу як в Збройних силах України, так і в інших військових формуваннях. Ну а ми приєднуємося до привітань і бажаємо успіхів новоспеченим молодшим лейтенантам. Марія Горбунова, Анастасія Крячко, 7 канал. В Одесі з'явився перший апарат для дослідження слуху новонароджених. Таке обладнання закупили у міську дитячу поліклініку номер 6. Його необхідність полягає у ранньому визначенні проблем зі слухом у малят. На дослідження якості слуху необхідні лише кілька хвилин та тихе приміщення. Необхідну суму на обладнання збирали спільно із платформою «Добре діло». Вартість такого апарату – 160 тисяч гривень. Этот аппарат, он нужен для того, чтобы родители новорожденных могли сразу, буквально на первых там, днях, месяцах жизни определить, не дай бог, есть подобная проблема или, к счастью, ее нет. Потому что если она определена, то тогда шанс у ребенка расти полноценно появляется буквально сразу. Таких приборов, как я уже говорил, в Одессе нет. А если есть, то в частном центре, то есть это для такого очень ограниченного круга. Идеальный вариант – это наличие таких приборов в каждой поликлинике. А лучше еще, наверное, даже в каждом родильном доме. Російський поет Дмитро Биков «Пасажі» прочитав вірш Валентина Катаєва, де є згадка про Одесу. Так він хотів привернути увагу до проблеми збереження архітектурної спадщини нашого міста. Сьогодні ж російський письменник проведе лекцію в Зеленому театрі про одеських письменників. 7 серпня там само прочитає власні твори, а 8 серпня в художньому музеї презентує прозу. А где любимые пепельницы? Иван Алексеевич спросил я во время последнего свидания с Верой Николаевной. Помните, та, что всегда стояла на лаковом круглом столе в Одессе, на Княжеской, в доме Буковецкого? Я хочу здесь показать новые тексты какие-то и проверить их в Одессе. Как говорил один выдающийся композитор Оскар Фельдсман,
Кто прошел в Одессе, тот пройдет везде. Имеется в виду, хорошо прошел в Одессе. Вот как я пройду в Одессе, это для меня важный критерий. Цього року виповнюється 120 років з часів побудови пасажу. Зараз він у жалюгідному стані, адже його повністю не реставрували ще з радянських часів, кажуть краєзнавці. Все, что мы видим здесь еще, да, во внутренней части, это еще, слава богу. Если пройтись по коридорам и посмотреть, как сыпется там все, то у меня такое ощущение, что если за него не взяться в ближайшие там, пару лет, то мы потеряем пассаж совсем. Или эти ребята снова хотят, да, на этом месте поставить какую-то очередную высотку, или же, ну, я не знаю, город должен включаться и опять с ними как-то разруливать ситуацию. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежите за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та у соцмережах. Ну а якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26.